«Ladies and gentlemen, mesdames, messieurs, конкретные пацаны и гламурные девчата, ladies and lift up your hearts. Зараз я маю честь представити вам безсмертне шоу великого Сергія Кузіна і прекрасного сумісотку, присвяченого вічному, потужному, вічному і праведному, спокусливому, пригоменшуючому і шокуючому ротоку, а також вірним прихильникам ранковому шоу «Канти Олеза Сімброві». Вітайте! На сцені вони знову перевершені ведучі Соня та Кузін! Поїхали! Снято.